Мої вітання глядачам. Це програма «Опорі на четвертому», і ми розпочинаємо з такого. Повернулися до роботи. Що важливого розгляне Верховна Рада у перший сесійний тиждень після канікул? Вилучити газогін «Північний потік-2» з пакету санкцій проти Росії. Такого хоче Австрія. Чи підтримають країну в Європі? Новий тариф у платіжках за газ. Навіщо українцям знову платити більше? Події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. У цій годині з нами Антон Малеєв, політичний експерт. Пане Антоне, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І нагадую нашим глядачам, аби ви були активними і долучалися до нашого етеру, відповідаєте на запитання дня. Сьогодні воно звучить так. Чи маєте ви проблеми з комунальними послугами? Якщо так, вважаєте, що платіжки неадекватні і у них захмарні цифри, телефонуйте 0800 500 411. Якщо вам іноді вимикають воду, світло і газ, і певні проблеми маєте, телефонуйте 0800 500 522. Якщо вважаєте, що послуги неякісні, у вас недостатньо теплі батареї чи погана вода в будинку, телефонуйте 0800 500 422. А якщо ж ви не маєте жодних проблем, у вас все стабільно і спокійно, дайте нам все одно про це знати і телефонуйте 0800 500 553. Підсумки нашого голосування ми підбиваємо традиційно у програмі «Опорі» вже о 17:15. Тож йдемо до нашої першої теми і говоримо про парламент. Верховна Рада звернеться до міжнародної спільноти через російський шантаж. Проєкт та постанову завтра розглянуть у сесійній залі, повідомив на засіданні Погоджувальної ради спікер парламенту Руслан Стефанчук. У документі йдеться про гарантії нерозширення НАТО, яких Москва вимагає від Заходу. Голова Верховної Ради також засудив законопроєкт про визнання так званих ЛДНР, якого внесли до Російської Державної Думи. Останнім часом продовжуються спроби психологічного тиску на Україну. Міжнародна ізоляція Росії посилилась настільки, що російські депутати серйозно розмірковують над визнанням так званих Донецької та Луганської народних республік. Маю рецепт для наших сусідів. Я пропоную зосередитись на власних проблемах їхніх і не затьмарювати себе міфом збирання земель. Щоб мати міжнародну підтримку та визнання, варто непокоїтись перш за все про економічне благополуччя власних громадян. А вже завтра вранці керівництво депутатських фракцій і груп проведе закриту зустріч із міністром оборони Олексієм Резніковим. Такого анонсував спікер парламенту. Урядовець поінформує про безпекове становище, а у п'ятницю під час години запитань до уряду, крім Резнікова, заслухають також міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка та прем'єра Дениса Шмигаля щодо коронавірусу та енергетичної безпеки. Додам, цього тижня парламентарі розглянуть низку безпекових законопроєктів щодо національного спротиву та соцзахисту ветеранів. В економічному блоці – економічний паспорт українця, фонд майбутніх поколінь і оподаткування чужоземних поштових відправлень. Крім того, спробують запровадити нове свято – День української державності. Пане Антоне, так коротко про анонси від парламенту. Вийшли з довготривалих канікул депутати, і вони будуть говорити про якісь певні поправки, вочевидь, до закону про національний спротив, тому що він працює вже з 1 січня в нашій державі. Також про соціальний захист ветеранів. Вітаємо таке рішення. Але є там і низка таких економічних питань про майбутні покоління, про майбутні нарахування та ініціативи президента. На вашу думку, чи поділяєте ви ось такі пріоритети парламенту, чи в той час, коли весь світ говорить про Україну, збираються там на таємні наради, і у Вашингтоні наші також повинні були б ефективніше або, можливо, інтенсивніше працювати, чи все окей? Ну, питання, мабуть, риторичне. Звичайно, що мали б працювати як мінімум інтенсивніше. Так. На відкрите питання давайте. Проблема в тому, що там парламент, як колективний орган, який представляє українців, я думаю, що на 99%, окрім там певних опозиційних партій, які вже б'ють на сполох і намагаються самі дізнаватися інформацію, а не чекати, поки розкажуть, не розуміє, що відбувається в країні. І що прикре, монобільшість навіть не прагне якось зрозуміти, а що насправді коїться. Покладаючи там всі сподівання там на свого лідера.
який сидить в офісі президента. І це викликає певні занепокоєння, в тому числі і в українців, бо якщо наша Верховна Рада не надає цьому належної уваги, то як можна слухати тоді відеозвернення президента і не панікувати? Що могли б зробити парламентарі, монобільшість, зокрема, на ваш погляд, якби вони умовно зібрались на закрите, відкрите будь-яке засідання, позачергове, там, як казав Стефанчук, сьогодні готові 24/7 працювати. Що в компетенції парламенту? Дати більше грошей? Що зробити можуть? Є цілий ряд надважливих для нас питань на сьогоднішній день. Власне, їх три комплекси, і їх три вже давним-давно треба було розглядати, однак чомусь постійно відкладається, чомусь постійно не приймається. Перш за все, ми маємо розуміти, що парламент здатен здійснювати управління Кабміном через своє законодавство і через свої, ну, свою програму дій, м'яко кажучи. Просто коаліції немає, немає програми дій, а монобільшості варто було б її хоча в якомусь вигляді затверджувати все-таки, щоб Кабмін розумів, що робити. Перше завдання, вони його озвучили, однак воно вкрай, ну, як на мене, незадовільно. Це там заслухати міністра оборони. Це буде завтра, і виглядати воно буде, що вийде міністр оборони, там щось продекламує, відповість на питання, там 10-15 і піде. Ну, в умовах, коли це у нас тут повномасштабна агресія готується, як мінімум, це мала б бути закрита нарада, оскільки, ну, зрозуміло, що міністр оборони, як людина... Сказали, засідання буде закрите завтра. Ну, супер. Угу. Я просто, наскільки зрозумів з погоджувальної наради, вони якраз не погодились на закрите на засідання. Побачимо. Якщо воно буде закрите, то це чудово. Отже, міністр оборони зможе сказати певну інформацію, яка, ну, не має поширюватися в масах, однак яка може бути доступна депутатам, і принаймні депутати будуть розуміти, що відбувається в даний момент, і зможуть надати певні пропозиції. І там робити консультації і решта. Другий важливий аспект – це все-таки міжнародні відносини. На даний момент просто робити звернення до всієї міжнародної спільноти, що ми тут не погоджуємося на шантаж Росії. Ну, це зрозуміло, що ми не погоджуємося. Uh-huh. Дуже дивно було б, якби Верховна Рада виступила з заявою, що ми погоджуємося на шантаж Росії. Однак, вибачте, у вас пріоритет в пакетах санкцій. Якщо ви бачите, що Росія готується до прямої агресії, то теж, як і весь цивілізований світ, оголосіть нарешті про той пакет санкцій, який буде накладений на Російську Федерацію, в випадку, якщо вона посміє хоч якось врешті-решт сунутися в Україну, там, навіть якщо це буде просто один солдат. Цього ж дуже давно не відбувається, на жаль, це правильна політика, яку треба здійснювати, якби там це прикро не було. І третій важливий аспект – це все-таки зміни в бюджеті. Треба розуміти, що за минулий рік Міністерство оборони дуже багато чого не виконало з обов'язкових програм. І наразі, щоб... Ну, оборонне замовлення, в принципі, вони не виконали, ну, так, як належне. Гроші щоб... залишились на рахунках. Наздогнати все це, необхідно зараз перерозподілити певним чином бюджет, щоб в першому кварталі Міністерство оборони могло витратити набагато більше, ніж там закладено. Щоб просто наздогнати все, що не встигло. І ми маємо розуміти, що ось цей перший квартал, він нам важливіший, ніж четвертий квартал цього року, на даний момент, бо йде мова про самовиживання України, і якось там решта програм можуть посунутися разом узяти. І немаловажлива річ, про яка безпосередньо не стосується цього, однак дуже сильно пов'язана, це антикорупційні органи. Є цілеспрямована боротьба з тим, щоб не був призначений керівник САПу. Верховна Рада на це може прямо вплинути, заявивши, що комісія, яка була створена, оголошуєте результати, чого ви затягуєте. І якщо там не оголосити, ну, то треба приймати якісь рішення, як або щоб сам Верховна Рада це певним чином робила, або створювати нову комісію, яка просто затвердить ті висновки. Цікаво про Національну Раду безпеки і оборони. Так, вони занадто, ну так, регулярно, так не будемо говорити занадто, регулярно збиралися у 2021 році, а тут запитували, зокрема, журналістки у Стефанчука, можливо, було якесь засідання таємне РНБО. Можливо, українці про це не знають, але країна готується. Він сказав, що він не знає, він не був присутній на такому засіданні. І, власне, чи мав би Радбез саме в цей момент зібратися, і аби всі ключові особи в нашій державі сіли за один круглий стіл і сказали, що ми маємо зараз, як ми діємо, що нам потрібно сказати людям, чи все-таки ви вважаєте, що вони можуть не збиратися і кожен діяти, так би мовити, на своєму фронті? Ні, ну ясно, що вони мали б збиратися, мали б інформувати один одного, це все-таки колективний орган, який дозволяє в комунікації спільній робити спільну стратегію щодо дій. Якщо цієї комунікації немає... Що всі разом говорять і що всі разом роблять, тому що світ спостерігає за нами, хто що заявляє.
так вони нічого разом не говорять. Ну, тобто немає Радбезу, немає заяв від Верховної Ради. Сподіваємось, буде сьогодні-завтра, однак за місяць нічого ж не було. Є тільки заяви Володимира Зеленського в вигляді відеозвернень та закордонних СМІ, а решта, ну, кулєбає. Треба віддати належне, міністр закордонних справ намагається робити все, що в його силах. Ну, він дуже швидко реагує на будь-яку заяву наших закордонних. Це лише міністр, це не є Верховна Рада, а Верховна Рада мала б як мінімум видавати там позицію національної єдності на даний момент, що тут і опозиція, і монобільшість, вони єдині в своєму прагненні захистити Україну. І ще, як мінімум, реагувати на ті виклики, на ті посили, які дають там закордонні наші партнери. Ну, от давайте про закордонних партнерів, зараз детальніше поговоримо, я додам інформації. Вилучити «Північний потік-2» з антикремлівських заходів впливу, такого запропонував очільник МЗС Австрії Олександр Шаленберг. За його словами, у разі вторгнення Росії в Україну, Євросоюз швидко затвердить пакет санкцій проти Москви. Однак, так само швидко відмовитись від енергоносіїв Федерації не вдасться. Водночас він відкинув вимоги Кремля щодо нерозширення НАТО як неприйнятні. Тим часом міністр закордонних справ Данії Єппе Кофод погрожує Росії небаченими раніше економічними санкціями у разі нового вторгнення в Україну. Запевняє, обмеження будуть набагато суворіші, ніж ті, що запровадили 2014 року. І, пан Антон, якщо говорити про те, що сказав, зокрема, і міністр закордонних справ Австрії, якщо розширити, то там є така цитата: нам потрібні енергоносії, а Росії потрібні гроші. Як ви думаєте, тут можна гратися національні інтереси плюс світова безпека? Тому що ми розуміємо, що це не тільки вторгнення в Україну, ми розуміємо, що це шантаж Європи, перш за все, це шантаж Сполучених Штатів, це шантаж НАТО. Тут не йдеться тільки про там війна Україна-Росія. Тут йде така світова гра Путіна, аби повернутися в міжнародний світовий простір. От скажіть, власне, можуть бути оці такі дві медалі і гра напівтонами? Тут ми торгуємо, і Росії треба гроші, так, на зброю, аби стріляти і вбивати людей. А тут нам треба енергоносії. Ні. Такого варіанту не може бути. Таке пропонують. Одна історія, якби щось купляла Росія на Заході, і Захід отримував за це гроші, і на ці гроші спонсорував Україну. Угу. Власне, як там всі продвинуті країни за всю історію людства і робили. Голландія, Іспанію перемогла 400 років назад саме завдяки такому методу. Продавала їм зброю за вилучені гроші, купляла найманців, перемогла Іспанію. Це одна історія. А коли ви свої власні гроші даєте Росії за енергоносії, і вона за ці гроші купляє зброю, танки і решта, і вбиває українців, вибачте, це неприйнятна політика. І це вже підрив безпеки. Давайте поговоримо втрьох. Доєднаємо до нас Віктора Шлінчака, голову управління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Чи чуєте нас? Вітаю, колеги. От дуже багато останніми днями і тижнями прозвучало різних заяв наших міжнародних партнерів. Чи вбачаєте ви зараз консолідовану підтримку світом України? Тому що часто говорять, що навпаки, якщо Путін хотів розхитати Європу, там Америку, то він об'єднав таким чином наших світових партнерів. Ви так вважаєте? Чи вони все-таки кожен думає про свої національні інтереси? Мені дуже хотілося б так вважати, але останні події свідчать про те, що Путіну вдалося все-таки розхитати оцю консолідовану позицію. Причому з кожною країною він грається абсолютно різними методами. Почнімо з Франції, наприклад, де цього року почнуться президентські вибори. І ми розуміємо, що там, наприклад, путінська Росія з декількома політичними силами веде гру на те, щоб Франція, ну, принаймні, пом'якшила свою риторику щодо України. Та сама історія зараз з Німеччиною. От я навіть у вас в ефірі казав, коли тільки обирали новий уряд, я казав, що українські дипломати вже повинні висадити великий десант в Німеччині для того, щоб працювати з новими урядовцями і починати формувати якусь повістку дня для нового федерального уряду. Я вважаю, що з цим завданням впоралися так собі, враховуючи от ті заяви, які пролунали минулого тижня від там керівника воєнно-морських сил Німеччини, який, до речі, не уповноважений
І взагалі це нонсенс, коли він обговорює якісь політичні питання. Для військового командування це взагалі апріорі не природня історія. Через те, от зараз, коли йде фактичне формулювання політики Німеччини щодо України в тому числі, мені здається, що ми трошки пасемо задніх, а Росія вже попрацювала на цьому етапі дуже плідно. Та сама історія зараз відбувається і в Угорщині, та сама історія відбувається і в Італії. І тому зараз для Росії найголовніше дійсно розколоти позицію Європи, тому що для них важлива історія із Північним потоком-2, ви тут слушно зауважували, для них критично важлива історія із санкціями, із їх продовженням, і для них критично важлива історія в тому числі, щоб об'єднана Європа не підтримувала Україну. Пане Вікторе, а якщо говорити про те, на кого поглядають країни ЄС, в них все-таки є така лідерка Німеччина чи Франція, вони ділять якось ось ці позиції, чи все-таки вони зараз активненько спостерігають і на Сполучені Штати Америки, і що там говорять в Білому домі, чи все-таки вони ж можуть ухвалювати свої рішення автономно кожна країна, чи все-таки тут йдеться про безпеку, тут йдеться про НАТО, і чи можуть бути ось такі заяви, і кожен може тягнути в свій національний інтерес? Я думаю, що тут багатовекторна політика у кожної з держав. Тобто, з однієї сторони, багато з них зацікавлені в тому, щоб співпраця між ними, чи між їхніми урядами і урядами Німеччини та Франції не послаблювалась. Разом з тим, і інтерес в підтримці Сполучених Штатів Америки кожен з них заявляє окремо. Ну, скажімо так, країни Балтії дуже про це дуже часто заявляють, про те, що для них підтримка, наприклад, тих самих Сполучених Штатів є надзвичайно високою. І це зрозуміло, тому що тут теж є фактор безпековий, і тут також є безпекові ризики. Адже не один раз уже було заявлено про те, що Росія може теоретично мати ще одним із об'єктів от якраз країни Балтії. Тому і тоді, наскільки я пам'ятаю, що навіть Генсек НАТО заявив, що ми маємо захистити ці країни і наростити там безпековий елемент, тому що НАТО може не встигнути вчасно зорієнтуватися. Тому тут дуже багато є факторів, і мені здається, що кожна із країн виходить, крім своїх економічних інтересів, політичних інтересів. Я вже розказував, що в деяких країнах цього року відбуватимуться вибори. І ще тут головне і геополітичні інтереси. От ми, я думаю, що будемо ставати свідками все нових і нових дуже цікавих альянсів. Про альянси, зокрема, пане Вікторе, ми побачили, що от в 21-му році українська дипломатія, якщо, за вашими словами, не висадили десант в Німеччині, то активно працювали з трикутниками, так, асоційоване тріо, що стосується і євроатлантичної інтеграції, і ЄС, це і Молдова, так, і Грузія, з іншого боку, Польща, Литва, Люблінський трикутник, Британія зараз активно веде діалог з Києвом. Скажіть, хто сьогодні наші такі міцні партнери і добрі друзі, які все-таки перш за все за безпеку в світі, а не про свої національні інтереси, тому що ми розуміємо, російський газ потрібен не тільки Німеччині, не тільки Австрії, і його активно використовує Європа, зокрема. Ну, мені дуже хочеться сподіватися на те, що заяви, які лунають від Сполучених Штатів Америки, що ми не допустимо помилки, яку ми зробили 2014 року. Нагадаю, тоді республіканець Джон Маккейн приходив із пропозиціями до того часу, на той час президента Обами, який був президентом від демократів, і пропонував, що коли почалися заворушення в Криму, Сполучені Штати Америки могли ввести частину
флоту США от в Чорне море, і таким чином це би, ну, принаймні зупинило наступ на Донбасі. Я чомусь сподіваюся, що Сполучені Штати Америки, які зараз заявляють про те, що вони подібних помилок не повторять, що вони щирі у таких висловлюваннях. Дивіться, ми навіть не сподівалися, я думаю, на те, що Великобританія, якщо говорити так не дипломатичною мовою, впишеться в історію так швидко з поставками озброєння для України. І тут ми можемо згадати, звичайно, Будапештський меморандум. Тобто вписуються ті країни, які, мені чомусь здається, зараз повинні відчувати сором, що вони не гарантували в 2014 році от цього безпекового варіанту. Я розумію, що це була не угода, а лише меморандум, але тим не менше, от країни, які були прописані в ньому, мали би це робити. Дуже дякую, пане Вікторе, за вашу думку. Дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був з нами. Пан Антоне, якщо ми говоримо, тут цікавий ще момент, справді, на Британії. Я б зупинилась. От ваш погляд, для чого це британцям? Вони хочуть там в регіоні, коли вийшли з ЄС, от якогось свого такого лідерства і дати знати і своїй країні, так, і британцям, і світові, що ми готові підтримувати інші країни задля безпеки в Європі. Чи все-таки це от якісь свої інтереси в них є, чи вони виключно задля цінностей або виконувати Будапештський меморандум? Ну, перш за все, заради цінностей, оскільки вони чудово розуміють, що таке війна, і насправді за останні 100 років вони дуже гарно відчувають, коли наближається буря і коли наближається війна. Все-таки імперія проіснувала дуже довго і дуже багато чому навчила британських чиновників. Друга важлива історія – це вся історія стосунків між Великою Британією та Росією. Ще з початку Другої світової війни, власне, Росія сприймалася нічим не кращим за Гітлера. Просто так трапилося, що Гітлер напав на СРСР і ситуативно виявився союзником. А так Сталін розцінювався точно таким самим диктатором. І дуже чудово Велика Британія розуміла наступні роки Холодної війни і все, що відбувалося після, що це, ну, суть не змінюється, змінюється лише форма. Тому те, що відбувається зараз, для них, ну, вони дуже болісно це відчувають, оскільки відчувають, що це повторення тієї самої історії, і зараз треба вбити на випередження, а не чекати, поки воно розвернеться ураганом над головою. Крім того, це є певне розуміння створення балансу в Європі в плані сил НАТО. Є дуже велика диспропорція того, як сприймають центральні країни Європи і там крайні країни Європи, там Сполучені Штати, по периметру рахуючи Великобританія і там, наприклад, Балтійські країни, як треба захищати НАТО. Наприклад, центральні країни вважають, що якщо на них нападуть, то тоді треба, щоб все НАТО починалося битися. А якщо нападуть на країни Балтії, ну, хай вони там якось самі. Що повністю руйнує сам принцип, на що це НАТО створювалося. В той час, як там Великобританія, Сполучені Штати і Балтійські країни, і Польща в тому числі, чудово розуміють, що якщо там нападуть хоч на одного з союзників, потенційно, то все, треба мобілізувати всіх, і всі мають гуртом битися. Ця велика диспропорція в свій час пояснюється дуже цікавим там психологічним станом. Наприклад, там вся політична психологія, яка досліджувала в другій половині 20-го століття відносини там Центральної Європи і Росії, дійшла до цікавого висновку, що ті якраз, хто перебував в Радянському Союзі, дуже добре розуміють, що таке Росія, що з нею краще, в принципі, ні в якому випадку не співпрацювати під жодним приводом. Та мені здається, що всі в світі розуміють, не що таке Росія. Дивіться, і що таке Путін, але люди хочуть заробляти гроші і розуміють, що до нас не долетить. До нас не долетить і нам немає небезпеки, але ж розуміють. У Австрії і у Німеччині це особливо болісний синдром після Другої світової війни. До них і так, як воно б не було, не долетить. Однак вони не хочуть бути, самі не хочуть бути чинником нової світової війни. Якщо вона трапиться без них, вони потім кудись доєднаються. Цікаво поговорити ще про, і зараз вже в завершенні цієї теми, ще питаннячко, цікаво поговорити про такого одного з ключових країн-членів НАТО, Туреччина, і про позицію Ердогана. Він останнім часом став активним, він, знаєте,
знаєте, так, Київ мені друг, і Росія мені друг, але він не стільки і про Донбас говорить, і про війну на сході нашої держави, скільки про Крим, про кримських татар, про права людей на півострові. Тут, знову ж таки, власний інтерес Ердогана на півострів, чи все-таки він хоче миру ось там, в регіоні, в морі? Є два ключових аспекти. Перш за все, це кримське лобі всередині Туреччини, воно дуже потужне і дуже шкода, що Україна їм ніяк не користується, насправді, задля просунення і регулювання цих конфліктів. Однак кримське лобі саме по собі розуміє, що Крим треба якось вертати до лона України, там треба з допомогою Туреччини, значить з допомогою Туреччини. І вони знають, що там відбувається насправді. Да, там треба з допомогою Штатів, вони і в Штати поїдуть і домовляться, ну, тобто, як євреї. Так? Якщо інтереси Ізраїлю, вони перш за все, а там вже в якій країні вони просуваються, неважливо. Однак є і друга сторона. В Туреччині зараз дуже глибокий внутрішній політичний криза, викликана девальвацією, власне, фінансовою і фінансовим становищем, і ліра впала. І Ердоган шукає будь-яку тему, яка допоможе йому підняти власні політичні рейтинги всередині Туреччини. Але нехай піднімає собі рейтинги, нам же ж це цікаво. Ні, ну безумовно, що ми з власних інтересів маємо виходити. Однак я подивився на ті заяви Ердогана, де він заявляє, що він не вважає, що війна в принципі відбудеться. Якщо він не вважає, що війна в принципі відбудеться, його інтерес бути посередником, та і чи як він буде реально цікаво, сприймати цю історію. Цікаво, чи Путін погодиться? Ну, три крапки поставимо в цій темі, і ви почали про таку фінансову кризу в Туреччині, а ми продовжимо енергетичною безпекою і можливою кризою в нашій державі. У платіжках за газ з'явився новий тариф. Крім основної суми за споживання газу, українцям додадуть ще абонплату за опалення. Це передбачають закони України про житлово-комунальні послуги та про комерційний облік комунальних послуг. Раніше такі платіжки отримували лише кияни. Тепер норма діятиме для всієї України. Ці кошти хочуть скерувати на обслуговування лічильників та ремонти тепломережі. Суму абонплати в платіжці розраховують за формулою, яку запровадив Кабмін. Тариф, прив'язаний до прожиткового мінімуму, буде регулярно підвищуватися і вноситися незалежно від сезону. І, власне, пане Антоне, якщо ми говоримо про загалом, знаєте, таку безпеку енергетичну в нашій країні, про те, що відбувається зараз, все спокійно, на ваш погляд, чи все-таки тут потрібно місцевим органам включатися і Кабміну, зокрема, тому що з'являються якісь нереальні цифри в платіжках, люди бастують по країні, в деяких місцях відключають планову електроенергію? Ну, про відключення планової електроенергії нічого не скажу. Треба дивитися детальніше на те, що відбувається, і все-таки консультуватися з енергетиками. Однак, стосовно збільшення платіжок, стосовно газу і всього іншого, є проста історія. На жаль, Європа краш-тест з непоставками газу пройшла, на відміну від України, а Україна не може. Вона зараз докуповує швиденько газ за завищеними цінами, що дуже сильно буде бити по кишені. Ми санчата влітку не готуємо. Ну, ні, зазвичай ми готували. Велике питання, чого цього літа ми не готували санчата влітку. Давайте доєднаємо Ілю Несходовського, директора Інституту соціально-економічної трансформації, до нашої розмови. Поговоримо на важливу тему для кожного втрьох. Пане Ілля, вітаю вас. Доброго дня. Ось ці нові суми, так, такий нова стрічечка, яка з'явилася у платіжках в українців, не тільки в киян зараз. Про що це свідчить? Що енергорозподільчі компанії, зокрема, зараз хочуть латати дірки, знову ж таки, за наш з вами кошт, чи про що йдеться? Абсолютно так. На даний момент це просто-напросто спосіб збільшення і гарантування собі заробітку. При тому, що всі обленерго не були побудовані олігархами, які зараз їх приватизували. Вони були фактично приватизовані за безцінь, а зараз вони оцінені в значно вищу вартість. І от цю вартість тепер українці мають компенсувати для того, щоб вони ремонтували ту мережу, яку вони фактично занедбали, привласнюючи ті доходи, які мали йти на зміну
на ремонт відповідних систем. Тому, звичайно, цей підхід є неприйнятним. Він є лише тільки погіршує стан українців, призводить до більшого навантаження людей, які заробляють, ну скажімо так, які мають мале споживання. А ті, хто, до речі, споживає більше, то якраз для них ситуація тільки покращиться. Чому? Тому що видокремлення цього платежу і відповідна сплата, якщо людина споживає набагато більше, ніж середнє по країні, призведе лише тільки до того, що вони просто будуть суттєво економити. Тому такий підхід абсолютно є не на часі. Треба, звичайно, тиснути, скажімо так, і антимонопольний комітет мав би втручатися в цю ситуацію, але ми бачимо повне ігнорування того, що необхідно робити в цій сфері. В нас зазвичай, знаєте, Нафтогаз киває на облгази, облгази кивають на Нафтогаз, а люди в результаті платять за все, що їм пропонують і малюють в отих платіжках. Що робити людям? Куди звертатися? Хто може так постукати в облгази, приватні компанії? Так, от як ви сказали, що олігархи собі заробляють. Хто НКРЕКП, хто може взагалі зараз втрутитися і сказати, так, ми не робимо, ми ось це прибираємо, і люди не будуть за це платити, ремонтуйте самі. Депутати вже проголосували за відповідні законодавчі зміни, а ми живемо по закону. Отже, таким чином, в принципі, нічого змінити не можна, платити прийдеться. І це, звичайно, на користь наших олігархів. Тому тут нічого не зробиш, скажімо так. А якщо люди, ну так невтішно звучить, якщо люди не будуть платити, їм відключать опалення, газ, що завгодно, якщо раптом людині не буде за що платити? От як кажуть по країні, там 5 тисяч, 5 плюс. Ну, якщо йому нема можливості платити, то він має звертатися з субсидії. Але ми знаємо, що і цю ситуацію суттєво погіршили, і відповідно це. Тому це, ну, не покращить ситуацію. Ми бачимо, пане Ілля, що, знаєте, на ту теплу зиму, на яку сподівалися, зокрема, і в уряді, і на місцях, ми поки не можемо розраховувати, так? Чи вистачить нам ось тих вже крихт, які залишаються вугілля, чи вистачить нам газу, і чи пройдемо ми все-таки в період і так напруги в державі, так? І військової агресії, зокрема, її анонсу. Ось цей сезон опалювальний, чи хоч буде тепло в домівках вже за будь-яку ціну, як то кажуть? Ну, ми зараз наростили видобуток вугілля, що є позитивним кроком. Продовжуємо закупати за кордоном необхідну кількість відповідно газу. Тому, якщо от температура буде середня, приблизно така, яка зараз, хоча прогнози на березень невтішні, то, в принципі, ми пройдемо цей сезон. Але ми бачимо, що в уряді навчилися і в місцевих органах влади вірно відключати споживання газу, зокрема так званий ремонт, і таким чином економити. Тому у них є ще певні інструменти, які вони можуть застосувати, наприклад, об'явити канікули, продовжити їх і тим самим, наприклад, зменшити опалення соціальної інфраструктури частково. Далі потім це і підприємства, які зараз закриваються внаслідок високої вартості на газ і електричество. Тому тут ситуація, ми, звичайно, переживемо, але з якими наслідками для економіки, з якими наслідками безпосередньо для людей. Дякую, пане Ілля. Почули вашу думку. Дякую, що доєднуєтеся зазвичай до нашого етеру. Ілляна Сходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації, був з нами наживо. Пане Антоне, зачепив пане Ілля таку важливу тему, зокрема, і підприємства, так, і от ті продукти, так, які на полицях, послуги, все, що завгодно. Зверталася вже там асоціація скловиробників, в них же ж просто вони залежні життя їхніх компаній від ціни на газ, зокрема, і на енергоносії. От тут питання, чи через місяць, через два, так, не отримають українці, зокрема, тримає той хліб по 50, про що часто говорять, про 30, по 40, і що, власне, тут держава може зробити, чи нічого, чи просто спостерігати, як воно все буде відбуватися само собою? Ні, ну, звісно, що держава може зробити, і, скоріш за все, держава за кошт платників податків просто компенсує ту різницю вартості підприємствам, що споживають газ, щоб просто
ціна на продукти не взлетіла. Це зробить уряд для соціального бізнесу? Для всього бізнесу, я боюсь, він це зробить, як для олігархічного, так і для соціального. І це буде великою трагедією, бо ми збільшимо дірку всередині бюджету, однак робити просто... Це один з найліпших виходів. Бо історія про там соціальні картки, вибачте, звісно, субсидія конкретно в руки – це історія хороша, однак замість того, аби спонукати розвиток підприємництва, ми спонукаємо розвиток жебрацтва. Це погана історія, особливо в Україні, особливо в випадку, коли ми кажемо, що тільки економічно сильними ми подолаємо Росію. Як ми будемо економічно сильними, якщо ми не розвиваємо економіку? Та нам просто треба бути економічно сильними, не тільки йдеться про Росію, нам би бути для українців економічно сильними, зокрема. І в такому випадку, якщо ми будемо долати це за рахунок податків, то це означає, що дуже велика кількість сфер недоотримують цих податків і недоотримують фінансування. Тому треба дивитися. Однак те, що за 2 місяці ми отримуємо хліб по 50, я дуже сильно сумніваюся. Ну, бо якщо це відбудеться, то рейтинги впадуть ще нижче. Якщо тут навіть і не про рейтинги, тут про людей, про пенсіонерів і про загалом, які будуть йти до магазинів і просто лякатися от тих цін, які можуть бути. Ми поговоримо ще про одну тему. Від сьогодні за повне вакцинування проти ковіду можна придбати ліки, скориставшись програмою «Є-підтримка». Зробити це є нагода у звичайних аптеках та інтернет-аптеках. Повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, таку опцію підтримали усі українці віком, отримали, перепрошую, усі українці віком від 60 років, які пройшли повний курс щеплення. Ліки доступні як за рецептом, так і без нього. Нагадаю, програма «Є-підтримка» діє в Україні від 19 грудня. Вона передбачає виплату 1000 гривень громадянам, які повністю вакцинувалися проти ковіду. Кошти можна витратити на залізничні та авіаквитки, книжки або ж на відвідування спортзалу, похід на концерт, у музеї, театр чи кіно. Чи вже купують літні люди собі ліки за програмою «Є-підтримка»? Чи є в них така можливість, чи всі аптеки доєдналися? З'ясовує кореспондентка 4 каналу Аліна Гирюшта, яка нині в одній зі столичних аптек. Тож, Аліно, вітаю тебе, розказуй, чи вдалося тобі поспілкуватися з літніми людьми, чи готові аптеки доєднуватись до такої ініціативи, і чи все собі можна придбати. Розказуй деталі. Вітаю, колего. Аптеки не те, що готові доєднатись, вони, власне, вже доєднались, як нам сьогодні розповіли, що дійсно тепер людям віком 60+ років можна в аптеці розрахуватись у цією карткою «Є-підтримку», цією ковідною 1000, ще й за ліки. Власне, ми завітали до декількох аптек, це зовсім різні мережі аптек, і, власне, дізнались, чи сьогодні вже були перші покупки, і що, власне, думають люди, літні люди, про таку ініціативу. Кожен місяць треба йти, получати ліки, так як я гіпертонік. Скільки в середньому ви витрачаєте на місяць? 500, коли 600 гривень. Дело в том, что у меня дочь лежит в реанимации и внучка инвалид. Поэтому я уже не 1000 гривен потратила. Ну, это тоже будет какая-то помощь. Я тоже за это благодарна, потому что каждая копеечка мне очень дорога сегодня. Ведь сегодня можно розрахуватись за ліки у тієї карткою «Є-підтримка»? Можно. Люди вже розраховувались, приходили. Сьогодні вже приходили? Да. А багато? Ну, в мене було вдвоє, по-моєму. Власне, сьогодні нам в аптеці відповіли, що дійсно перші покупці вже були. Люди кажуть, що ініціатива гарна, і вони раді тому, що цю 1000 вони можуть витратити ще й на ліки. Єдиний недолік, поки що, от який мені розповіли пенсіонери, вони визначили, це те, що не у всіх є телефони, в яких власне є спеціальна оця функція NFC, коли можна сплатити телефоном. І, власне, у більшості пенсіонерів взагалі ще, знаєте, телефони з кнопками. Власне, складність в тому, що потрібно спочатку оформити оцю картку, фізичну картку в банку, і тільки після цього можна буде витрачати ці гроші. Втім, вони готові витратити трішки свого часу, сходити до банку, оформити цю картку і вже потім піти до аптеки і купити необхідні ліки. Повертаюсь до тебе, колега, передаю тобі слово.
Аліно, дякую тобі за інформацію. Дякую, що там стежиш і усьому розбираєшся. І нам повідомляєш. Аліна Гирюшта, кореспондентка 4-го, була з нами на зв'язку. Пан Антоне, чи могли б таку ініціативу 19 грудня зробити, на вашу думку? Чи все-таки потрібно було вичекати цей період, коли, от знаєте, так запрацювало все, українці сходили хто в кіно, хто в спортивний зал, хто книжок собі купили, і тільки потім пенсіонерам на ліки? Тому що коли з'явилася ініціатива, багато хто з людей вітав її, а пенсіонери казали, а ми ж перші пішли вакцинуватись, а як же ж нам отримати? Ось ця історія, що можна отримати картку із відсутністю телефону, яка абсолютно логічна, я думаю, ні для кого не стало це новиною, що в пенсіонерів не всіх смартфони, айфони і тому подібне. Ні, ну звичайно, що треба було робити це одразу з 19 числа, бо дуже багато пенсіонерів, якщо не можна ліки, то хоча б накупимо книжок. Або внуки могли використати і піти в кіно. Або внукам щось. І в результаті це пішло не зовсім туди, куди могло б бути краще. Крім того, цей перелік, він не вичерпний. Ну, тобто, ще дуже багато різних історій можна було б додати від допомоги армії. Як не дивно, це дуже теж петиції, дуже популярні саме з цією графою. До якихось там продуктів соціальних, особливо для пенсіонерів, для них це, ну, продукти, це теж важливо. І все це треба було запроваджувати з 19 числа минулого року, і були ресурси це зробити. Просто Кабмін підійшов до цього, м'яко кажучи, халатно, реалізовуючи просто хайпову ідею, а не підходячи з точки зору експертності. А якщо ми говоримо, зокрема, про ту суму, яка залишиться, вона умовно повернеться в державу назад, в резерві її кудись просто кинуть на якусь статтю витрат, тому що було, якщо я не помиляюсь, виділено 8 мільярдів, але далеко не всі скористалися цією тисячею, далеко не всі її собі поки що оформили, а там є ще декілька місяців в людей. Так, це з моменту оформлення 4 місяці, однак ніде не вказано термін, протягом якого треба оформлювати. Цілком теоретично може бути історія, що і через рік хтось звернеться і скаже, так, в мене ж був ось сертифікат, все документально підтверджено. А однак залишок, безумовно, буде, як і решта програм, буде вертатися просто назад до бюджету України. І або ця сума закладається наступний рік і з неї виділяється, або не закладається, і тоді не до кінця зрозуміло, з чого вони будуть виділяти ці кошти. А заохотили, на вашу думку, знаєте, я так часто і наших експертів, гостей часто нашої студії, читала пости у Фейсбуку, які писали, що там назамовляли собі книг, досі їм там не відповідають в магазинах, і люди в інтернеті таке писали. Чи заохотили таким чином українців читати, на вашу думку, чи все-таки люди, які до цього це не робили, не купували ці книжки, тому що навіть самі мережі книжкові казали, що в них просто ажіотаж неймовірний, вони не встигають оформляти онлайн, вони не встигають витримувати ті черги, які в них були, і просто тиражі запускати. Ні, безумовно, що українці – це нація читаюча, і читає вона дуже багато. Насправді, і якщо є можливість замовити книги і купити, то, безумовно, українці б замовляли книги, купляли, читали. Однак, у нас на сьогоднішній день, на жаль, вартість книги – це як похід в магазин за продуктами. І дуже багато сімей не можуть собі дозволити купити книги, бо їм важливіше сьогодні поїсти, аніж відкласти гроші і купити книгу. І їх можна цілком зрозуміти в цьому плані. Тому в певному сенсі, ну, це спонукало до розвитку книжкового бізнесу. Однак треба розуміти, що основна мета все-таки була спонукати до вакцинації, а вакцинація не збільшилася. Збільшилася кількість вакцинованих і вакцинації тільки тоді, коли в нас уряд в черговий раз заявив, що в нас пік. Якщо ви зараз не вакцинуєтеся, то ми не знаємо, як лікарні будуть справлятися. А, до речі, що на українців більше? На них ось ці, знаєте, такі цукерки, так би мовити, є підтримка, не впливають? На них більше батіг, коли кажуть, що все, локдаун, закриваємося, в транспорт не зайдеш. От на українця впливає радше ось цей батіг, а не цукерка? Ні, ну, в нас просто цукерка не відповідає розміру батога. Тому там кубик цукру, або ми вас зараз всіх відшмагаємо. То ось так треба порівнювати. І ясно, що цей кубик цукру, ну, ніяке порівняння не йде. Там, що таке 1000 гривень порівняно з 1000 доларів. Зрозуміло, що в нас уряд ніколи 1000 доларів не видасть, бо у нас грошей таких не вистачить. Ну, друзі, знаєте, але ж ради справедливості навіть в тій ж Америці давали по 100 доларів, а не по 1000, хоча вони можуть собі дозволити більше. Безумовно, в Німеччині давали по 1000 євро, якщо ти не працюючий, і ти потрапив ще й на історію з ковідом, і ти маєш сідати, раніше ти хоч десь міг
їх заробити, а так ти взагалі ніде не можеш. Можливо, ми доживемо з вами, знаєте, до того періоду, коли українцям будуть в допомогу. Тому батіг в нашому випадку грав більшу роль, аніж цей пряничок. Головне, аби в нас не було нових ось таких спалахів, аби вистачало ліжок кисню, українці були здоровими. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нас у цій годині, до нашого етеру. Гостем нашої студії був політичний експерт Антон Малеєв. Наша етерна година добігла кінця, але ви нікуди не йдіть. Залишайтеся на четвертому, тому що моя колега Анна Тішкус вже підготувала для вас свіжу порцію новин. Аню, про що сьогодні говорять в Україні і світі? Розказуй.